Доброго вечора всім, хто разом із службою новин Суспільного мовника ЮА Поділля підбиватиме інформаційний підсумок вівторка 30 липня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Акція до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми вдруге відбулася у Хмельницькому. Єдине на Хмельниччині озеро природного походження, святе озеро В'язяславе, міліє, а соснові ліси навколо нього гинуть. Літній читальний зал «Просто небо» облаштували у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Акція з елементами арт-інсталяції відбулася сьогодні у Хмельницькому на залізничному вокзалі. Її влаштували до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Про це розповіла начальник відділу соціального захисту населення Хмельницької області Любов Тимофіїв. За її словами, таку акцію в обласному центрі проводять вдруге. Більше розповість Андрій Гуменний. Вона тінка поклінця. Це фрагмент фільму «Жінка в полоні». У стріті розповідається про огорку Маріш, котра працює 20 годин на добу без зарплатні. Фільм сьогодні демонстрували в рамках проведення Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Обговорення фільму та продовження вуличної акції з елементами арт-інсталяції продовжують на залізничному вокзалі. Подібна акція Хмельницького відбувається вдруге, розповідає начальник відділу соціального захисту населення Хмельницької області Любов Тимофієва. Проводиться акція по всій Україні, у всіх регіонах України. Ми теж долучилися і сьогодні проводимо вже другу акцію. Перша була в центрі міста Хмельницького, зараз на ЖД вокзалі, щоб попередити наших громадян та пересічних, які є гостями Хмельниччини, щоб не потрапити у ситуацію відносно протидії торгівлю людьми. Найтиповішими випадками є трудова міграція, додає Любов Тимофіїв. На сьогоднішній день в Хмельницькому області нараховується 26 людей, які офіційно набули статусу протидії торгівлі людьми, отримали різні види допомоги. На Хмельниччині є ті, хто не має офіційного статусу постраждалих від трудової чи сексуальної експлуатації, каже голова благодійного фонду Ксена Оксана Устинова. Трудова експлуатація в основному чоловіки. Найбільша кількість, у нас 93% постраждалих – це чоловіки, які потрапили, поїхали на заробітчанство і потрапили цілими бригадами. От в мене є бригада 51 людина. Приїхали, відробили 40 днів, це вони вже потім просто тікали. Мати купи документів, що посвідчують особу, а також їх електронні варіанти – це те, що потрібно, аби перестрахуватися, коли їдете за кордон, розповідає Оксана Остинова. Мати обов'язково кодове слово якесь, домовитися з родичами, що якщо там щось з тобою трапилося і тобі дали право одного дзвінка, і ти це кодове слово, воно має не виходити з контексту звичайного мовлення. Андрій Гуменний, Юрій Чорний, новини. Повідомлення про вчинення крадіжки в окружній комісії 193-го виборчого округу не підтвердилось. Таку інформацію нам надала прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Нагадаю, в соцмережі з'явилося відео, де правоохоронці вчора ввечері опломбували двері комісії виборчого округу номер 193 з центром у Кам'янці-Подільському. Надійшло повідомлення, що на окружній комісії на сесії відсутня пломба, ймовірно, може бути ознакою вчинення крадіжки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, було повністю обстежено приміщення і сейф, присутності представників комісії, і було встановлено, що дане повідомлення не підтвердилося. Жодних ознак проникнення чи в приміщення комісії, чи в сейф немає. Соснові ліси Національного природного парку Мале Полісся гинуть, а єдине на Хмельниччині озеро природного походження – пам'ятка природи загальнодержавного значення Святе озеро В'язяславе міліє. Про це повідомив перший заступник директора, головний лісничий природного парку Олексій Більовський. Подробиці в сюжеті. Пам'ятка природи загальнодержавного значення – єдине на Хмельниччині озеро природного походження – Святе озеро біля В'язяслава міліє. За останні 5 років рівень води в ньому знизився на 1,5-2 метри. Берегова лінія перемістилася майже на 10 метрів, каже головний лісничий природного парку Олексій Більовський. За його словами, озеро живиться ґрунтовими водами, яких недостатньо для наповнення. У травні-червні цього року під час безупинних злив впродовж 3 тижнів рівень води в озері суттєво не піднявся. Було незначне підняття рівня води, буквально десь приблизно сантиметрів 15-20. У зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної.
Без достатньої кількості вологи дерева не в силі протистояти шкідникам, розмноженню яких сприяють теплі зими. Короїди атакують та з'їдають дерево за деревом. На одній сосні може бути від кількох тисяч до кількох десятків тисяч короїдів, які за один рік перетворюють сосну на сухостій. Кожного року цих шкідників більше в 300 разів. Руді дерева – уже суха деревина, каже головний лісничий. Ліс вже мертвий, тобто він вже відпрацьований шкідником, шкідник його залишив і переселився на інші здорові дерева. Методів боротьби з шкідниками є кілька, каже головний лісничий, та всі вони неефективні. Розпилення хімічних препаратів з повітря нашкодить комахам і птахам та змінить хімічний склад води. Біологічні методи не виправдалися. У 2018 році харківські вчені разом із турецькими науковцями виростили в лабораторних умовах мураху-жука для боротьби з короїдом та випустили його у природне середовище. Експеримент був невдалим. На жаль, таких дієвих методів, крім проведення рубок, на сьогодні немає. Рубати сухі й заражені шкідниками дерева доречно в період льоту короїда, каже старший науковий співробітник Національного природного парку Мале Полісся Наталія Кратасюк. Найактивніший період льоту, саме розмноження верхівкового короїда, цього шкідника, відбувається з середини весни і влітку. Боротися з ним, на жаль, в повній мірі немає змоги в лісівників, адже саме з середини весни по червень діє сезон тиші. В цей період не можна здійснювати будь-які лісівничі заходи. Сезон тиші – період гніздування птахів, розмноження тварин. В цей час діє закон про тваринний світ, і на такі дії, як вирубка лісу, потрібні дозволи Міністерства екології. Документи туди подали, та відповіді поки не отримали, каже Олексій Більовський. Потрібно змінювати санітарні правила, потрібно змінювати, вносити корективи в закон про природозаповідний фонд. Загальна площа ураження соснових насаджень в Малому Поліссі – понад 350 гектарів. У сусідньому Славутському районі – близько 800 гектарів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Літній читальний зал «Просто небо» облаштували в сквері імені Тараса Шевченка в обласному центрі. Читачів тут чекають з 11 до 15 щовівторка та щочетверга. Сьогодні тут читали періодичні видання, газети та журнали. Як працює бібліотека під відкритим небом, яку організували працівники Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, бачила Анастасія Збродова. Дар'яна Щупська вперше завітала у читальну залу у сквері міста. Для себе обрала журнал «Народна творчість та етнологія». Каже, що цікавиться українським колоритом. Мене зацікавив журнал про народну творчість, про українську культуру, тому що я ходжу на українські народні танці в студії «Козаки Поділля» і дуже люблю все українське і етнографічне. Брати Роман та Антон Пшеничні розповідають, що читають пригодницькі романи. Серед періодичних видань їх зацікавила військова тематика та автомобільна. Бо в мене тато військовий, то цікава ця тема. Мене зацікавив цей журнал про різні автомобілі. Катерина Антонюк, бібліотекар Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, розповідає, що у сквері можна журнал чи книгу переглянути. Але щоб взяти її на певний час додому, потрібно бути зареєстрованим у бібліотеці. Сьогодні ми представляємо сектор періодики, це журнали, газети під журнальною парасолькою. Людина може почитати про останні події в світі, в Україні, якісь, що зараз в моді, про життя кінозірок, як вирощувати овочі і взагалі на різну тему. Читачі якого віку до вас приходять? Ну, будь-якого віку приходять. Загалом це студенти, хто пише якісь наукові роботи старшого віку. Катерина Антонюк додає, що у наступних заходах буде художня та наукова література, а також творчі майстер-класи. Працюватиме бібліотека під відкритим небом до кінця серпня. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини. Заключний етап дворових олімпійських ігор відбувся сьогодні у Хмельницькому. За словами методиста міського центру по роботі з дітьми та підлітками Мар'яни Пестонюк, усього в обласному центрі відбулося 11 етапів ігор, перші з яких стартували 25 червня. На іграх побувала наша знімальна група. 50 дітей пробують сьогодні свої сили на 6 спортивних локаціях у парку імені Івана Франка. Тут завершується цикл дворових олімпійських ігор, розповідає методист міського центру по роботі з дітьми та підлітками Мар'яна Пестонюк.
У нас є представлені такі локації, як штовхання ядра, дартс, набивання м'яча, стрибки в довжину, метання спису, вортекс та також велотренажер, на якому дітки можуть спробувати свої сили. Для кожної дитинки є заохочений приз. Якщо набрали відповідний норматив, то отримує солодкий якийсь бонус чи конструктор. Так само, якщо не набрали, ми вже бачимо, що дитина дуже старалася, ми даємо заохочувальний приз. П'ятирічний Олександр Самсонюк прийшов на ігри з мамою. Каже, сподобалося стрибати і ганяти м'яча. Я ще не стрибав стрибки в дизину, я виграв машинку і призи всі остальні. І тут ще було треба м'яч забити три рази. Я кидав ще м'ячика. Мені ще подобалось. Клас. Його мама Тетяна Самсонюк каже, знали про дворові Олімпійські ігри давно та чекали, коли вони проходитимуть неподалік від дому. Розповідає, спробували всі локації. Результатами обоє задоволені. Прийшли, спробували, задоволені і я, і дитина, то насправді це дуже крутий відпочинок. Найбільше вдалися це стрибки, закидати м'яч за спини, метання ядра, як там правильно у них називається. І спробував ще син забити три голи у ворота. За це давали подарунки, конструктор, солодощі, наче втішені, гарне дозвілля для сім'ї, для родини, трошки відволюктися від буденних справ і розважитись разом. Дворові Олімпійські ігри проводилися на спортмайданчиках у кожному мікрорайоні Хмельницького двічі на тиждень, каже Мар'яна Пестонюк. Додає, загалом у всіх етапах дворових Олімпійських ігор взяли участь понад 600 дітей. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини. Сріблу і бронзу вибороли 4 вихованки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 у командному чемпіонаті України з веслування серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який відбувався у місті Дніпро. Про це повідомив тренер з веслування на байдарках та каное Микола Кушта. За його словами, Анастасія Дежицька та Тетяна Зозуля здобули срібло на дистанції 500 метрів в каное двійці, Анастасія Губай та Олександра Гайдаржи стали бронзовими призерами на дистанції 200 метрів в каное двійці. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій сторінці в Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. До побачення!